4 портрети Тараса Григорьовича Шевченка. Гурт «Атвінта» заспівав пісеньку на слова Шевченка. І зараз я вперше прочитаю вірш. Отже, уривок з Катерини «Кохайтеся, чорноброві». «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще й нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорноброві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, знущаються з вами». Радіо «Голос Києва» представляє думки сучасників про Шевченка. Для вас працює радіо «Голос Києва». Я на лінії? Так. У мене таке питання. Я з величезною насолодою слухаю вашу передачу. Дуже добре, що дозволили поговорити. Я слухала думки розумні, правильні, солідарно з вами. Велике спасибі, дай вам поздоров'ячка. Програма «Зустрічі на Майдані» – це нові, цікаві теми та гості. Різні ракурси, погляди. Долучайтесь до розмови у прямому ефірі на хвилі 72.08. Радіо «Голос Києва», студія «Майдан». Вітання усім, як і завжди, отікорі. Ми працюємо у прямому ефірі. Знаєте, ми можемо почати, так би мовити, узагальнено, але все-таки давайте почнемо з конкретики. Радіослухач до нас приєднався. Будь ласка, назвіть себе ваше запитання. Нагадую слухачам наш телефон, за яким ви можете поставити запитання, чи ми працюємо у прямому ефірі 278-76-23. Come on! Everybody Coca-Cola, everything is legal. Hands up, light up another cigarette. Hands up, everything is legal. Hands up, everything is legal. Everybody Coca-Cola, everything is legal. Everybody Coca-Cola, everything is legal. Hands up, everything is legal. Hands up. Це програма «Зустрічі на Майдані». З вами ведучий Микола Підгорний, режисер прямого ефіру Олександр Борщенко. Сьогодні я хочу познайомити слухачів програми з дивовижною людиною. Звати нашого гостя Олег Сірий. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день, пане Микола. Він себе представляє як письменника, драматурга, сценариста, музиканта, перекладача, підприємця, журналіста. Увага, контактера, філософа, екстрасенса, ідеолога, методолога. Ні, я дочитаю до кінця. Продюсера, тренера, модель, ведучого, актора і поета. От такий дивовижний чоловік у нас сьогодні в гостях. Брав участь у телешоу «Про життя», «Смарт-шоу», «Ікс-фактор», «Давай до побачення», «Open Space», «Давай одружимося», «Несекретні файли». Свою творчість публікує під псевдонімами Олег Сірий і Марі Цабо. Має досвід у бізнесі близько 8 років. Напевно, це застаріла інформація. Трошки більше. Засновник компанії проект EDM і музичної групи Super Alliance, автор пісень і десь 15, вже до 20 книжок, напевно. Десь 10, трохи більше 10 книжок. Трохи більше 10. У мене ще є 2 драматургічні роботи. Тобто я драматургом спочатку був. Першу філософсько-езотеричну книгу на 850 сторінок він закінчив у 18 років. Стверджує, що в 16 років літав на НЛО. Скептикам пояснює це як сон. Зараз цій людині 27 років, виглядає він на 17. Ну, от такий феномен. От ті люди, про які нам говорили, що от вони ось мають з'явитися, от вони вже прийшли, один з них Олег Сірий сьогодні в нашій студії. Телефон студії 278-76-23. І я собі ставлю головною метою нашого ефіру якомога більше дізнатися, випитати у Олега, як йому вдається за такий короткий проміжок часу стільки встигати і досягти таких успіхів. Але почнемо з того, що я з вами, пане Олеже, познайомився під час прес-конференції перед коронацією слова. Ви там брали участь в якості члена журі такого сектору, поетичного сектору. Так. От про це давайте ми поговоримо для початку, для того, щоб одночасно і трошечки розповісти про цей відтинок часу і напрям роботи. Ви пишете вірші, і вас запросили в журі в якості експерта з поезії. З сучасної поезії. Які враження, які твори, як вам вони сподобалися? Ну, я хочу сказати, що мені дуже важко було оцінювати твори, тому що дуже мені вони сподобались. Спочатку, і там було дуже багато творів, тобто дуже багато достойних. Ну, з моєї точки зору, там не всі члени журі так вважали. Були члени журі, які вважали, що мало достойних творів, але я вважав навпаки. Я брав першу участь у даному статусі в подібному конкурсі. Для мене це була дуже велика честь. І, до речі, дуже велика честь, що ви мене сюди запросили. Дякую вам. Ось. І там дійсно було багато класних творів, тобто десь 120 творів було, кожен на сторінку, і треба було прочитати, оцінити і обрати кожному члену журі 10 найкращих. Тобто не тільки ви обирали переможців, а всі члени журі? Так. Я просто ще від свого видавництва зробив спецвідзнаку. Тобто мені запропонували, тобто і в мене була ідея. Дуже мені сподобався твір про маму. Бачите, я в переліку, скажімо, професій чи занять не сказав, що наш гість Олег Сірий ще й видавець. Так. Мене просто колись відмовили десь 100 агентів, десь 50 видавництв України, Росії, потім з Америки ще. Тобто в загальній кількості десь до 200. Ви вирішили кардинально вирішити цю проблему, створив своє видавництво. Правильно. Ну, не всі розуміють творчих людей. Тому таке. Ну і потім я обрав там топ-25, потім 20, і ось дуже було важко там до 15-10 цих творів обрати найкращих. А насамперед, там я хочу сказати, що була шкала оцінювання, тобто всі члени журі кожної рубрики, ну, наприклад, там я по поезії, вони оцінювали найкращі твори, ставили їм оцінку від 1 до 10. І потім, який твір набирав найбільше, він проходив потім далі. Ну, це дуже важко у цьому конкурсі виграти, тому що дуже важко сподобатись максимальній кількості людей. Скільки загалом часу ви витратили на цю роботу, на коронацію? Не знаю, десь, може, годин 6-8. Всього? Тобто не так уже багато? Не дуже багато, ні. Тому що мені здавалося, що перечитати все це треба було б декілька днів. Та ні, це ж поезія. Поезія – це одна сторінка, їм можна швидко пробігтися. А це дуже важко оцінювати було твори тим, хто брав участь в якості журі на твори, ну, прозові, там, драматургія, наприклад. Це ж спробуй прочитай. Що переможці цих конкурсів одержать, ну, крім премії? Там, можливо, книжка буде надрукована? Переможці, так. Тобто, по-перше, вони отримують нагороди. Вони отримали нагороди на врученні від спонсорів. Тобто, є спонсори, які видають потім книжки цих авторів. Насамперед, я хочу сказати, що це дуже престижно отримати цю відзнаку. Це як Оскар тільки для письменника і в Україні. Так, це правда. Тому всі, хто вміють писати трохи більше, ніж шкільні твори, я думаю, що варто спробувати свої сили, тому що там чималі премії, і, можливо, у когось із наших слухачів в наступному році буде успіх, і цей успіх буде вимірюватися кількома тисячами гривень. Все, цю тему ми закриваємо і беремо одну із ниточок, за яку можна витягти один талант нашого гостя. Він співає, пише музику, продюсує гурт, який називається Super Aliens, тобто супер-прибульці. Так що от зараз буде звучати пісня нашого гостя Олега Сірого. Телефонуйте, телефон в студії 278 76 23. Але я попереджаю, що ми не будемо зациклюватися лише на музиці, тому що у нас багато тем. Ми будемо говорити про все, чим може сьогодні пишатися, хвалитися. В нього є досягнення, наш гість Олег Сірий. Але, зокрема, і про музику. Так що зараз слухаємо. Насправді я знаю, що я нічого не знаю. Це добре, це скромно. От і прикрашає будь-яку людину. Дякую. Не вторник, много денег, бабки льются мне рекой. Все нормально, буду краток, возвращаемся домой. Был на вилле у магната, было очень весело. Все у нас теперь как надо, это очень правильно. Был в гостях у депутата, говорит он хорошо, что не день, то снова вторник, это очень здорово. Драйвово! Хэппи вторник, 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 хэппи вторник. Я хотел бы сделать вторник каждому на этом свете, чтобы утром на рассвете улыбались мы как дети, чтобы каждый на планете вдруг воскликнул «Хэппи вторник!» Вместе с вами мы во вторник дружно, весело кричим вместе. Хэппи вторник! Хэппи вторник! Хэппи, хэппи вторник! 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 Радуются банкоматы, радуются наши папы, да и мамы не в обиде, достается тоже им. Дети тоже любят вторник, потому что хэппи вторник! Паланик. Все желания, без сомнения, исполняются на раз. Да и взрослые, как дети, все хотят простых вещей. И куколки, машинки, пати, и у серого на хате. Но сначала надо дружно прокричать: хэппи-вторник, хэппи-вторник, хэппи-хэппи-вторник, хэппи-вторник, хэппи-вторник, хэппи-хэппи-вторник, хэппі-вторник. Ну, така сучасна молодіжна музика, це я спеціально говорю для людей старшого покоління. Якщо вам щось не подобається, майте на увазі, що це музика танцювальна, сучасна, молодіжна для людей віку до 30. Ну, молодого віку переважно, так. Так що не ставтеся занадто вимогливо, саме те, що потрібно для танців, тут все є. І ця пісня була про гроші, про деньги, такі тема у нас буде про гроші. Ви, здається, в 17 років заробили перший мільйон. Ну, 18 з половиною. Ну, але я банкрутував вже тричі, тобто це неважливо, скільки грошей насправді людина заробила. Такі має бути з успішними бізнесменами, вони періодично мають витрачати всі гроші. А нас, знаєте, цікавить, щоб ви поділилися якимись технологіями заробітку. Як можна в 18 років заробити мільйон? Треба думати по-іншому, тобто... Переважна кількість людей у нас, так, справа в тому, що в нас така освіта. Ми всі хочемо хоча б півмільйона, розкажіть, як це. Треба по-іншому думати і думати, ну, зовсім по-іншому, мати іншу картину світу в голові. Ось, наприклад, я вже декілька разів підряд читаю книгу Зеланда «Трансерфінг реальності». І я хочу сказати, що раніше в мене вдавалося робити там деякі речі випадково. Ну, там, повезло, наприклад. Так, секундочку, працює книжка? Працює книжка. Ось. А тут книжка пояснює, що можна не боротися зі світом, тобто і не бути просто там, ну, рабом світу, там, себе, а можна обирати реальність будь-яку, яку людина хоче. Тобто я написав більше 10 книжок, але я хочу сказати, що їх можна відкласти на полицю, відкласти, і можна їх не читати, а просто взяти ось цю книжку, яку я тільки що сказав. Зеланда. «Трансерфінг реальності». Так, прочитати і зробити висновки. Ну, я рекомендую мінімум 3 рази прочитати. Добре. Тобто, одна порада є. Далі так, ще. Потім реальність. Треба мріяти і робити дії для того, щоб вони здійснилися. Тобто, ця книга пояснює, як змінити картину світу. Тобто, у кожної людини в голові є картина світу. Тобто це якісь моделі, критерії, і як вона бачить світ, і як вона його розуміє. Тобто... І як себе обмежує в цьому світі. Так, як себе обмежує. Тобто, чи ставить вона рамки якісь, чи не ставить, що вона обирає, що для неї там добро, зло, що для неї правильно, що неправильно. І ця картина світу, це як не це наче бібліотека домашня. Тобто є полиці, чи немає полиці, можливо, всі ці книжки розкидані, чи є чи розподілені книги по категоріям, ну, наприклад, і все це в голові. І ось чим правильніша картина світу в голові, тим краще. Ще, наприклад, людина може рухатися по лініям успіху чи по лініям невдач. Якщо людина, негативно реагує і негативні емоції із себе в навколишній світ випромінює, так, то тоді вона переміщується на негативні лінії життя. Тобто, якщо чи частково, чи повністю, тобто, чим більше негативних новин у ЗМІ, наприклад, я на 14 телеканалах в Україні виступав, то телеканали України, вони раніше, ну, зараз трохи менше, але вони дуже багато негативу випромінюють випромінюють для своїх глядачів. І ці глядачі потім з цим варяться. І, тобто, якщо немає позитивних новин, просто негативна інформація, вона розповсюджується краще, ніж позитивна, в 3-7 разів. Ну, 3 чи 7 разів. Ну, там дуже, ну, там залежить від країни. І а чому ж так? У людей, коли вони чують негативну інформацію, в них пробуджується емоція страху. А ця емоція, вона, можливо, найсильніша із всіх емоцій, що є в людей. Ну, правильно. Тому, люди що бояться, так, щоб було мало грошей, що не буде за що поїсти, що не буде там, ну, наприклад. Тобто це сильні емоції. Люди ще бояться публічно виступати. Це одна із таких головних страхів людей. Ось. І я про те, що мають бути позитивні новини. Ну, і це не просто позитивне мислення. Тобто там дуже багато... Я раніше думав, що достатньо просто позитивно мислити, але все одно був бідний. Тобто це неважливо. І насправді багатство – це не тільки гроші. Тобто людина може бути багатою з великою кількістю грошей, але не мати сім'ї, наприклад. Чи, ну, тобто, ще нас неправильно виховували. Тобто, у нас дуже багато проблем з вихованням. Тобто, мене там інститути, школи, вони роблять із нас зомбі, розумієте? Тобто, вони виховують із нас людей, які нічого не хочуть досягти. Наприклад, от я в школі вчився, там я вчився, у нас була англійська спеціалізована школа, там з поглибленим вивченням, з 1 класу вчила англійську мову. Але ніхто мені ніколи не пояснював, навіщо мені англійська мова. Тобто не відповідав на питання. Наприклад, на уроках історії нас заставляли вчити дати, там, такого-то року, там, той пішов хан на того, там, вбив того, такого-то року, те-то. Це не мало ніякого значення. Тобто воно ніяк не допомогло мені в житті досягти, там, успіху, чогось доброго досягти, щось створити, зробити. Тобто це просто масиви знань, які нічого не дають. Ну, або дають, ну, мене навчили читати, писати, рахувати, так. Ну, і тому ви, очевидно, стали самі викладати, читати лекції? Ну, я рідко виступаю, але іноді так. Але переважна більшість, я ходив на лекції, тобто я дуже багато навчався. Я навчався у американського професора, потім я навчався у нашого українського академіка, там іншого. Тобто я дуже багато тренінгів відвідував. Але насправді, якщо ви прочитаєте ту книжку, яку я сказав 3 рази, то вам це все не знадобиться. Тобто ви і так всього досягнете, чого хочете. Ну, забагато теорії і... які практичніше... Так, ну, практика яка? Тобто треба щоденно робити кроки назустріч своїм мріям. Треба їх мати, треба мати цілі, треба щоденно планувати свій час. Тобто прочитати 3 рази книжку, цього замало, треба ще щодня наближатися до своєї мети. Звісно. Тобто людина має робити дії, тобто людина має йти назустріч своїм бажанням. Тобто якщо людина не може підняти, вибачте, там, свою сідницю із дивану і нічого робити не хоче. Ну, якщо вона вже все зробила і більше нічого не хоче, то залюбки хай сидить. Але якщо людина хоче чогось досягти, ще має трапити щось з людиною, щось погане. Ну, наприклад, зі мною таке було. Ну, можливо, там у інших, інші можуть себе змотивувати, якщо все добре, але якщо у людини все добре, то це комфортна зона, тобто... Немає мотивації. Немає мотивації. Так. А якщо, наприклад, там якийсь дуже великий борг у людини, або як зі мною зробили, як мене кинули мої бізнес-партнери, і кохана дівчина там витерла об мене ноги, там залишила мене у чужому місці 20 гривень в кишені. Ну, я образно кажу, так? Тобто це я потрапив у складну ситуацію, тобто складне життєве обставини. Треба було, щоб дуже гарно закрутився мозок. Тобто я після цього і видавництво відкрив, і торгову марку зареєстрував, дуже багато книжок потім став, ну, ще нових, і там і став іншою людиною. Тобто у мене інша зараз всім картина світу, ніж була у шкільні роки, наприклад. А мені здавалося, що от ця мотивація у вас була з дитинства, чомусь вам хотілося, комусь треба було довести, можливо, так, матері, довести, що ви краще за інших. Ну, це насправді у кожного є, але у когось менше ця якість проявляється. У підлітків оця якість змагання і доведення, що він кращий за інших, вона проявляється, інколи вона завершується бійками. Але от, ну, в масовості це не виглядає так, що от всі намагаються досягти життєвого успіху. А у вас це було запрограмовано. Ви себе пробували як письменник, як драматург, сценарист, як музикант. Як шоумен ще. Я навіть як модель. Ну це вже згодом там попутно, так я розумію, що так, було таке в Чернігові. А ви живете в Чернігові зараз? Ні, в Києві зараз живу. Понятно. Все, тоді, значить, переходимо до музики. Знов має бути музична пауза для того, щоб наші слухачі зібралися з думками і поставили запитання нашому гостю. Звати його Олег, прізвище Сірий. Це є навіть в нього такий бренд, він себе так і просуває. А, ще є, ви себе називаєте Марі Цабо. Що це значить? Ну, це творчий псевдонім. Але якесь скорочення? Ну, це він має розшифровку. Так, мені одна людина потім його розшифровувала. Ну, воно трохи дивно, тому я, мабуть, не буду вам її розшифровувати. Значить, слухаємо музику і телефонуємо 278 76 23. Я made in Ukraine. Я made in Ukraine. Ukraine, Ukraine, Ukraine. Я made in Ukraine. Убивали, нас предавали, нас истребляли, но мы всегда вставали. Нас не здолати і не спинити, і президенту нас не убити. Ми не бидло, ми є народ, а хто не зрозуміє, засунем ноги в рот. Ми за свободу, ми за націю, запхайте собі в дупу ваші політичні акції. We stay for freedom, our home is peace. We suggest all nations to kill all this disease. Fuck revolution, fuck this disease. We should live in harmony and peace. Ukraine, Ukraine, Ukraine. Yeah, made in Ukraine. Ukraine, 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 Ukraine. Yeah, made in Ukraine. От ця пісня, я так розумію, це реакція на події на Майдані. Так, це після того, як клан минулої влади зробив атаку і побив людей на Майдані, студентів. Тієї ж буквально день-півтора народилася ця пісня, текст. Десь протягом 2-3 днів вже був кліп в інтернеті. До речі, він навів і набрав багато кількість переглядів, там більше 108 тисяч. Ну і зараз наступна тема – це ваш колектив Super Alliance. І я так відчуваю, що крім цього колективу ви ще маєте сольні якісь виступи, так? Сольні виступи були тільки на телебаченні. Я був як шоумен чи учасник телешоу. Ну тоді про цей колектив. Добре, ну Super Alliance – це колектив, ну, спочатку я був письменником, драматургом. Драматургом я був, там дві речі мої були поставлені в театрі, які я робив. Потім я став письменником, але мої книжки не купували люди. Тому я затіяв акцію. Наскільки був невідомий письменник? Ну, невідомий, так. Акцію затіяв, ну, в своєму стилі. Купуйте мої книжки, чи я буду співати. Продажі книжок ніяк не виросли, тому я почав співати. І я ось так от по приколу відкрив групу Super Alliance. Чому Super Alliance? Тому що Влад Яма і Анфіса Чехова в двох телешоу різних. Один Влад у шоу «Танцюють всі», Анфіса Чехова у шоу «Давай одружимось» назвали мене Супер Олегом. І я вирішив, що я Супер Олег, а ще, що я прибулець, так, тому я вирішив, що назву групу Супер Прибульці, Super Alliance. Скільки учасників в гурті? В мене був вже один склад, який я потім розігнав, ну, він розпався, так. І зараз в мене новий склад. Зараз в мене 3 учасників, але буду ще добирати барабанщика і гітариста. Ось. І ми дійсно зараз плануємо записати і випустити вже більше 10 пісень. Єдине, що там в нас є невеличка вже фан-зона. Тобто я можу запевнити, що ми відрізняємося від інших груп тим, що, по-перше, ми випускаємо не один альбом, а зразу 2 альбоми. Один альбом піде на російській мові, на країни з бувшого СССР, інший альбом піде на Європу та Америку. Це англійською мовою буде виданий. Ось. І ми взагалі, тобто, у групи є ідеологія. Тобто ідеологія має на увазі ідею і логіку. Тобто, ну, щось таке, ну, ідея групи в тому, що я хочу донести людям реальність існування інопланетян. Так, добре, зараз переходимо до цієї слизької і небезпечної теми. Значить, давайте, розказуйте, як ви літали на НЛО. Так ніхто ж не повірить, я не буду, мабуть, про це розповідати. І слава Богу, що не повірить. Саме тому, що не повірить, розказуйте. Особисто мені коротко. Ну, коротко так. Такий сон ось. Відкриваю очі, бачу світло в кімнаті, як в матриці. Все таке біле-біле, як коли зброя виїжджала. А, в матриці, мабуть, не слухає, не дивилось багато людей. Ну, добре, там таке біле повітря. Біле повітря. І в ньому є, ну, і там я бачу інших людей, потім балкон, і я чую такий гул, такий, там такого плану, така вібрація, ось, і потім я тоді так бачу, що я свого тіла не бачу. Я себе відчуваю якоюсь чорною кулькою і бачу тільки, ну, наче очима вперед. Олеже, не так докладно, тому що до кінця програми не встигнете розповідати. Суть пригоди. Суть пригоди, вас кудись забрали, кудись полетіли? Так, полетіли, і там мені пояснили, що вони люди з майбутнього, що ті ж ми, тільки з майбутнього. І вони тут слідкують за тим, щоб ми себе самі не знищили. Ось. Таке. І після цього ви почали писати фантастичні речі. Потім я зранку прокидаюсь, там звичайний день, я вже цього нічого не пам'ятаю, цього, ну, назвемо його сон, так? Я його потім згадав ще років десь через 3, через 5. Пізніше, воно поетапно. Я би з глузду з'їхав, якщо б зразу зранку згадав. Ось, але потім я просто почав писати, писав. Ще мені мама там принесла газет, там таких цікавих. Стосовно там прибульців, стосовно цього всього. Можливо, ще теж начитався там. Ну, зараз ми перевіримо. Можливо, наша слухачка теж начиталася про прибульців. Зараз вона хоче щось у вас уточнити. Слухаємо вас. Як вас звати? Доброго здоров'я, Євгенія Київ. Я не про прибульців. Приємно, що в нас така креативна, енергійна молодь виростає. А питання в мене таке. От ви попрацювали для Радянського Союзу, для Росії, попрацювали для Європи. А не хоче ваша група піти воювати на Схід за Україну? Ну, воювати, можливо, це занадто сильно сказано, але є варіант. Зараз працює народна філармонія, артисти і навіть народні артисти України беруть участь в концертах перед бійцями. Не обов'язково на фронті, вони можуть виступати в будь-якій області України, але допомагати нашим воїнам тримати себе в тонусі. Ми готові підіймати моральний дух людей, якщо так, гарна ідея, якщо нас запросять. Ні, неправильно. Ніхто не запросить, треба самому набиватися в гості. Я вам допоможу знайти контакти, якщо ви хочете повиступати, то не питання. І можете взяти участь в цих акціях, і це допоможе вам завоювати любов, довіру і... Я ще хочу, можна я трохи відповім на запитання? Тобто, я вже казав сьогодні про, дякую за запитання, я казав про картину світу. Тобто, наприклад, що... Це неправильно воювати за щось. Тобто, якщо ми з чимось боремося, то ми робимо цього ще більше, тобто і підпитуємо ці енергетичні структури, які створили цей процес. Так, тобто, добре, наприклад, була мати Тереза, вона не боролася там проти війни, вона була за мир. Ну так, такі приклади ми можемо згадувати і Ганді, і, можливо, ще когось можемо згадати, але тут питання конкретне. Як, на ваш погляд, треба чинити з людьми, які вбивають на твоїх очах твоїх родичів? Не боротися з ними, не воювати, потиснути руку, обійняти, сказати: брате, добре, що ти прийшов до мене, на тобі чаю? Ну, це провокаційне запитання. Провокаційне, тому що насправді таке відбувається. Ну, тобто, я вважаю, що якщо тебе б'ють по лівій щоці, то не треба підставляти право, треба дати здачу. Ну, все-таки воювати треба. Я не можу таке сказати, тому що я не можу брати на себе відповідальність і сказати таку ситуацію. Але ситуація, яка склалася, неправильна. Я вважаю, що Росія веде себе як агресор. Тобто це неправильно. Але я не маю такої влади і на сьогоднішній день, так? І, можливо, ніколи не матиму, щоб на це вплинути. Є люди, які можуть на це вплинути. Тобто нехай вони задумаються про своїх дітей і про те, в якому світі вони і їх діти будуть жити. Добре, в мене є інша пропозиція, більш компромісна і більш підходяча вам до вашої снаги. Ви записали частину пісень російською мовою для країн СНД, частину англійською мовою для решти світу. Так. Зробіть пісні українською мовою для українців. І це буде ваш внесок в нашу справу. Зробимо. От така пропозиція. І знову хай зараз прозвучить музика. Только я проснулся, сразу улыбнулся. Все кругом белым-бело, прилетели НЛО. Ололо, ололо, я увидел НЛО. В небесах оно сияет, ногами мотыляет. Говорят, иди ты к нам, мы дадим тебе 100 грамм. Не нашелся, что ответить, я пошел к ним на рассвете. О-о-о, о-о-о, прилетели НЛО. Глазками мигают, ручками махают. О-ло-ло, о-ло-ло. Улетел я в НЛО, меня изучает, как воздушный шарик. Главного позвали Киа Титунхару. Сам он главный всемат, всем и кум, и брат, и сват. Рассказал он о планете, где родились его дети. Вылупились из яиц сразу сотня милых лиц. О-о-о, о-о-о, прилетели НЛО глазками. Ну, а далі я хотів би запитати про вашу компанію, проект EDM, і тут в цьому слові теж дещо зашифровано. Як розшифровується EDM? EDM розшифровується як екологічний духовний єдиний світ. Ну, це просто російська абревіатура. Так, класна назва, до речі. І в чому полягає, чим займаєтесь? Так, проект EDM – це видавництво групи інтернет-сайтів. Ми ще займаємося освітою, і також це музичний лейбл. Тобто, ну, наприклад, там у Тімоті, у Потапа є свій лейбл. Тобто, якщо не вдається домовитись з відомими лейблами, то треба створювати власний. Ну, я не домовлявся, просто власне створив і все. Тобто ми займаємося виробництвом, дистриб'юцією відеокліпів. До речі, ми єдині з бувшого Радянського Союзу, хто робить дистриб'юцію на MTV, на Vivo, там де Мадонна, Леді Гага, ну де всі нормальні зірки всього світу. Ось, і ми робимо дистриб'юцію в Америці, тобто в нас там ми можемо включати будь-яку пісню, ну майже будь-яку, на англійською мовою більше, ніж на 6 000 локаціях. Це у Макдональдсах, у Старбакс, там в відомих супермаркетах Америки. Ось ми робимо ще, ми виготовляємо аудіотреки і, в принципі, можемо диски розміщувати десь в 15 000 теж місць. Круто, круто. А хто такі ми, скільки у вас? Ну, насправді, більшість моїх проєктів – це я плюс мої партнери. Тобто, проєкти, які я створюю, вони не обов'язково мають мати велику кількість людей. Тобто, я маю партнерство там з іншими проєктами, так? В них там є, наприклад, проєкт, в якому зараз 10 000 людей. Тобто, це є люди, які вміють створювати людей. Я вмію домовлятися з людьми, тобто, я вмію робити партнерство. Тобто, музичний лейбл – це насправді може займатися і одна людина. Тобто це людина, яка підписала контракти зі світовими компаніями там, чи з якимись місцевими, все. Тобто, а потім там є партнери, які виготовляють музику, є партнери, які знімають кліпи, є партнери там ще якісь. А це лейбл музичний, тобто це як торгова марка, бренд для просунення всього цього. І рекламою ще займається. Ну, от, ми сьогодні встигли потрошечки подивитися на вас з різних боків, певною мірою дослідити, тільки певною мірою, звичайно, тому що я думаю, що ще багато талантів у вас є десь прихованих. Але продовження цього, що головне? Яким ви себе бачите через певний час? До чого прагнете? Хто? Я прагну себе, ну, я бачу себе творчою людиною, тобто це залишиться. Тобто я планую видати нових книжок. Тобто будете писати? Я буду писати, так. Я робив перерву більше 3-4 років десь. Там, я продовжу писати, я потроху пишу. Це ж фантастика буде? Це буде твори схожі, які мають суміш між сучасним «Старик Хоттабич» і «Чак Паланік, Бійцівський клуб». Ось суміш цих двох творів. В мене щось схоже, але нове. Цікаво. Я планую писати, потім я планую займатися надалі групою, але якщо більш далеку перспективу брати, то я бачу себе продюсером і я хочу піти потім в політику. Я зараз поясню чому. Справа в тому, що багато творчих людей, вони чи не творчих, чи бізнесменів. Тобто є бізнесмени, у яких дуже багато грошей. От вони, наприклад, там є мільйони, в деяких мільярди. Тобто вони або, ну, є не дуже великі бізнесмени, скажімо так, які мають велику кількість грошей, але вони не йдуть в політику, не впливають на це. Вони не змінюють світ на краще. І, наприклад, мені дуже сумно за багатьох політиків, насправді, тому що вони дбають тільки про свої інтереси, і мало хто хоче, і мало хто взагалі змінює політичну систему. І майже ніхто навіть про це не говорить. Але насправді ця політична система, що є на сьогоднішній день, це як м'ясорубка, з моєї точки зору. Тобто, який фарш, яке м'ясо туди не засунь, там, яка б хороша людина не була, вона поки там, вона стане така, як усі. Тобто вийде, на виході буде один і той же фарш. Тому я вважаю, що треба змінювати політичну систему. І треба робити це за рахунок нових лідерів. Там, і, можливо, вже не політичних. Можливо, не потрібно взагалі політики. Я поки що не знаю. Тобто це в мене є питання. В цьому світі щось пригадується така такий вираз з вовками жити по-вовчі вити. В цьому світі бути трошки не таким, як всі, небезпечно, з'їдять. Але тим не менше, і ваш напрямок думок правильний, мені здається, треба змінювати систему. От, і, можливо, цю систему змінювати не тільки в Україні, а в усьому світі. Ну, так. Для початку наших сусідів теж намагатися змінити, тому що, бачите, як сусіди впливають на нас. Так що треба групуватися. Добре, дякую. Добре, дякую вам. От, дякую всім слухачам за увагу до цього ефіру. От, ще раз нагадаю, у нас сьогодні був такий вундеркінд, звати його Олег Сірий. Пане Олеже, бажаю вам успіхів у всіх ваших планах, мріях. Нехай все здійсниться. А я хочу побажати успіху і здійснення мрії кожному вашому слухачеві. З вами були режисер Олександр Борщенко, ведучий Микола Підгорний. До наступних зустрічей. До побачення. Програма «Зустрічі на Майдані» – це нові, цікаві теми та гості. Різні ракурси, погляди. Долучайтесь до розмови у прямому ефірі на хвилі 72.08. Радіо «Голос Києва», студія «Майдан». Я з величезною насолодою слухаю вашу передачу. Я на лінії. Так. Мене таке питання. Дуже добре, що дозволили поговорити. Я слухала думки розумні, правильні, солідарно з вами. Велике спасибі. Дай вам здоров'ячка. think you look so bad. Their religion bad is really bad. Don't you think I think you look so bad? It's a business.